Цьогоріч вступники до закладів середньої освіти реєструються та подають свої документи на вступ в єдиному електронному кабінеті вступника. При реєстрації, окрім логіну і пароля, вступник вносить в єдину базу документи про вже здобуту освіту. Ще одна особливість цього року – мотиваційний лист на ту спеціальність, на яку претендує абітурієнт. В листі він має показати особисту зацікавленість у вступі. Далі кожен заклад ставить свої умови. Чемеровецький фаховий медичний коледж в цьому році проводить набір студентів за спеціальностями медична сестра та фельдшер. У зв'язку з воєнним станом вступні випробування до медичного закладу відбуватимуться в спрощеній формі, розповідає телефоном відповідальна секретарка приймальної комісії коледжу Аліна Уланівська. Вони будуть відбуватися у формі індивідуальної усної співбесіди. У нас з біології, якщо вступник вступає на місця регіонального замовлення, на бюджет. Якщо на місця за кошти фізичної або юридичної осіб, тобто на контракт, можливий вступ тільки за розглядом мотиваційного листа. У Хмельницькому політехнічному коледжі напередодні вступної кампанії абітурієнтам допомагають створити електронний кабінет та написати мотиваційний лист. Ілля Мельник приїхав з Красилівської громади, в коледж планує вступати на комп'ютерну інженерію. Мене цікавить воно. Я в школі навіть пробував старався йти на гуртки і вчитись там. Через це мене почало цікавити воно. І по чуть-чуть собі так хочу розвиватися в ній, іменно як в галузі спеціаліста-ремонтника. Ілля каже, сподівається на очне навчання в цьому році. Дистанційно тяжко вчитись, бо вчитель може пояснити, а тут більше часу треба самому думати. Політехнічний коледж в цьому році пропонує вступникам обрати професії інженерного спрямування, комп'ютерної інженерії, машинобудування, транспорту та економіки. Для вступу на контракт достатньо мотиваційного листа. На бюджет – індивідуальна співбесіда замість вступних випробувань, розповідає заступник директора коледжу Дмитро Пижов. Основна відмінність – це те, що ті випробування тривали старі 3-4 години. Зараз ми мінімізуємо цей час для того, щоб абітурієнт перебував тут, а в нашому навчальному закладі 30-40 хвилин. І все. І за цих 30-40 хвилин це буде достатньо для того, щоб приймальна комісія зробила свої висновки. Чи він може поступати на дану спеціальність, чи йому потрібно буде, наприклад, попробувати на інші спеціальності. У Вищому професійному училищі номер 11 міста Хмельницького всі місця бюджетні. Тут для вступу не потрібно мотиваційного листа, достатньо просто прийти на співбесіду для ознайомлення з професією, розповідає директор закладу Василь Селізар. Ми сьогодні готуємо такі професії – це сусар по ремонту колісних транспортних засобів, токарі, електрозварники, ріхтувальники кузовів автомобіля, електрики автомобільні, а також готуємо майстрів тепличного господарства. За словами директорки обласного департаменту освіти і науки Дарії Басюк, цьогоріч на Хмельниччині абітурієнтів приймають 23 професійні училища та 20 закладів фахової передвищої освіти. Основна вимога до очного навчання – наявність укриття на випадок повітряної тривоги. Діана Колесник, Юрій Чорний, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.